Головні правила мінної безпеки будуються на трьох «не». Не чіпай. Не панікуй. Не підходь. Переконайтеся, що поруч із загрозою більше нікого немає. Відійдіть на безпечну відстань тим шляхом, яким підійшли. Повідомте спеціалістів ДСНС про небезпечну знахідку. Завжди залишайтеся пильними, дивіться під ноги та пам'ятайте правило трьох «не». Не чіпай, не підходь, не панікуй. Викликай ДСНС.